Вітаю, друзі! Нарешті випала можливість і дозволяє погода виїхати на риболовлю. Давно я вже сам не рибалив. Сьогодні приїхали на нову водойму. Називається вона Озерна долина чи Долина Озер, якось так, в Київській області. Я тут ніколи не був, тож приїхав, так би мовити, на розвідку. Водойма виглядає досить непогано, цікаво, особливо під фрістайл, тому що вона не широка, не велика і зариблена, наскільки мені відомо, в більшій частині мілкою рибою. Сів я десь плюс-мінус посередині водойми. Зараз я вам покажу, на що я буду рибалити. Також я підзніму відео про те, як я шукаю місце лову, так як для мене це озеро нове. Я не знаю, які тут дистанції. І покажу вам, мабуть, і думаю, вам буде цікаво, як я особисто маркерюсь. Так, друзі, зараз покажу, що я буду замішувати. У мене буде два метод мікса, з яких я почну. Перше, це буде суміш пелеці Валераква. Це звичайний Валераква класік. І до нього я додам Валераква бронз. Така суміш темного і світлого пелеця. Вона достатньо часто працює. Має дуже сильний харчовий сигнал. Це я замішаю виключно на воді. І я візьму Копінс. Це преміум корс. Такої кількості, думаю, для початку буде достатньо. І вже преміум корс я залью аромою Фідерстрайк Тайгер Нат. Якщо тут мілка риба, солодка програма має працювати достатньо добре. Замішаємо наш преміум корс. Тобто я не заміряю, нічого не відміряю, просто налив ароми. Перемішав. І додаю трошки води. Треба, щоб він був трошки такий мокрий. Якби з нього, бачите, не капає вода. І він це все добре вип'є, я вам покажу потім, який він у нас по результату вийде. Ну, а пелиця Валераква я зволожу чисто водою. З водойми. До такого стану я його зволожу в декілька етапів. Це буде перший, він має зараз постояти хвилин 10, він напитається, відкриється, і зроблю друге зволоження, таке невеличке, і покажу вам уже фінальний результат. І так, пройшло трохи більше, ніж 10 хвилин, і зараз ми будемо робити друге зволоження. От бачите, цей Валераква, він повністю висох, він не ліпиться, він впитав абсолютно всю рідину. Ми трошки дозволожуємо. На цьому етапі вже треба бути більш обережним з додаванням води. Я думаю, цього буде повністю достатньо. Багато хто хоче інструкцію в грамах і мілілітрах, але треба просто практикуватись і відчувати все в руку. Я думаю, всі спортсмени, яких ви запитаєте, вони не вимірюють мілілітри, грами прикормки, вони все
відчувають за рахунок досвіду. І, як бачите, Копінс у нас теж всю рідину з нашим ліквідом впитав. Ліквід трошки пофарбував наш пельчик в жовтий колір такий. Але от зараз я вам продемонструю, як він добре ліпиться, да? Але при цьому чудово розвалюється. Копінс він має стати такий, як таким трошки резиновим, як губка. От тоді ви розумієте, що ним можна рибалити. Так, це все. Зараз будемо примірятись і починати риболовлю, бо вже трошки затягнулось все це. Так, покажу, що я використовую. Значить, в мене зараз 12-футове вудлище, на ньому катушка зі шнуром і висить отакий грузик. Значить, якими грузиками взагалі я в основному користуюсь? Якщо мені треба закинути кудись подалі, це грузи от такої форми, з досить хорошими характеристиками польоту. Тобто нам це зараз не потрібно, воно дуже важке. В випадках, як з цією водоймою, я ще не знаю точні дистанції, але це плюс-мінус грузи 40-50 грам, 60. В більшості випадків, як і сьогодні, я користуюсь грузами ось такої форми. Я не знаю, як це, капля, мабуть, правильно сказати. Чому ними? Тому що, як правило, на комерційних водоймах, ось вони є більші, є менші, на комерційних водоймах, у нас немає там якихось ракушок, каміння і тому подібне. Ми шукаємо перехід з м'якого іла на твердий, або там десь, можливо, якийсь пісочок. І от, як на мене, от такі грузи показують це краще. От так, в принципі, зараз покидаємо і подивимось, що тут взагалі з місцем лову. Я вам зараз продемонструю свій сектор. Як бачите, я буду кидати от під той камиш. Це буде моя дальня дистанція. Там є штрупаки, торчать десь пів метра, метр від берега. Тобто треба буде від них відступити і знайти рівне місце. І так, я вже зробив перший закид для того, щоб відміряти дистанцію. Кидаю під той камиш. Що сказати по проміру? По проміру скажу наступне. Я більше люблю використовувати вудлища м'якші. Вони, на мою думку, трошки краще передають за рахунок того, що вони прогинаються, вони так відстрілюють. І, як на мене, проміряти саме дно, шукати іл, переход на більш тверде дно, на м'якших вудлищах краще. Тобто, я знаю, більшість використовують для проміру вудлища швидкі, жорсткіші. Але я зі своєї практики прийшов до того, що мені комфортніше це робити м'яким вудлищем. Так, ми в щось застряли. От якраз я про ці штрупаки казав. Оп, видернули. Підмотав. О, ми з них вийшли. Тобто ось тут можна зробити першу точку. Сміття наче немає. Да. Сміття немає. Іла теж немає, таке дно. Тверденьке, навіть груз відбиває. Там, може, якісь є ямки, поритості. Зараз ще кину трошки лівіше, правіше від точки, щоб впевнити, що у мене немає цих штрупаків, гілок. В цьому місці, де я відміряв. Так, це ми кинули лівіше, ніж я планую рибалити.
Да, все чітко, там нічого немає. Зараз кинемо трошки правіше. Навіщо це робити? Перше, щоб розуміти, що у риби зліва-справа немає за що зацепитись, куди втікти. І друге, це те, що навіть якщо ви думаєте, що ви супер-снайпер і кидаєте, попадаєте білці в глаз, то я вас розчарую, це не так. Навіть спортсмени з багаторічним досвідом не так точно кидають, як їм здається. І тому, якщо я буду кидати лівіше-правіше, я буду знати, що в мене все чітко добре. Лівіше-правіше покидав. А, ну і перше, з чого взагалі треба починати, це з розуміння вашого сектору і орієнтирів на тому березі. Тобто в мене є орієнтир, там кущ зверху. Якраз дуже добре на нього цілитись. От так. Добре. Ми сидимо на сонячній стороні, тож без окулярів взагалі ніяк. Так. Ось. За щось цепанулось. Так наче там є якісь поритості. Так, це ми вже по руслу йдемо. Якщо до цього грузик падав вниз, то зараз він просто йде рівно. На жаль, немає з собою діпера. Так, і це ми вже пішли наверх. Ну, закліпсуємо. Ну да, це якраз тут близько. Якраз, як я й хотів. Скільки плюс-мінус треба подивитися по дистанції. Зараз кинемо на колешки, а колешки я не розклав. От такий спортсмен-двієшник. Так що заміряємо ближню дистанцію. Що у нас тут вийшло? Раз, два, три, чотири. 4,5. Ну, якраз 15 на колешки по 3 метри. 15 метрів можна робити першу точку. Яку я загодую. 17, 18, 19 колишків. Це у нас скільки? 57 метрів дальня дистанція. Так, зараз я ще спробую, не впевнений, що це вийде, але все-таки спробую, промірити глибину, рахуючи в швидкому темпі. Поставлю менший трошки груз, щоб він довше тонув, легший. Так. Нехай буде цей теж капля. І тобто тоне він десь на один. 1,5, тобто там глибина 50 сантиметрів до метра. Ну, зараз відступимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. 10 обертів.
кормити я дальню дистанцію не буду. О, це вже потонув на 5. Тобто 10 обертів, 1 і 5. Бачите, перепад. Цілих 4. Раз, два, три, 4. Тобто добре. Давайте ще раз. Ще раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще 10 обертів. Це вже на 8 потонуло, тобто іде менше 1, 5, 8, 10. Погано закинув. Неконтрольовано. На 11 потонуло. Ще 10. Це вже прям близько буде. На 10. Тобто ми вже почали виходити наверх. Давайте тут спробуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6. 6 обертів. Це плюс-мінус має бути наша дистанція. Да, на 8. Тобто, як бачите, йде такий плавний звал вниз і потім плавний підйом наверх. І от ми, в принципі, вже на внизу цього підйома, може не в самому низу, трошки вище, зробимо другу дистанцію. Так, з проміром я вважаю, що я закінчив. Вон там сусід через декілька вимосток ловить короба на поплавчанку якраз на дистанції 15 до 20 метрів. Тож почнемо. Ближню дистанцію планую загодувати. Я покажу, чим я буду годувати. А поки я буду готувати свою закормочну програму, я закинув вудлище на дальню дистанцію. Подивлюсь, що з цього вийде. Так, покажу, чим я буду годувати. У мене є таке відро. Я сюди сипаю різні пелиці. Тобто тут 4, 6, 2, 8 міліметрів. Я просто собі відсиплю необхідну кількість. Я думаю, цього буде більш ніж достатньо. Сильно годуватись я не буду. У мене коротка сесія. Так. Залью я це звичайним ліквідом аміно у напарника клювання. Закинув, думав, перший закид, почекаю 15 хвилин, поки замішаю закорм на ближню дистанцію, але короб мені цього зробити не дав. На 7-й хвилині сталося клювання. Давай. Невеличкий.
Ну. Є. Додатка. Давай, іди сюди. Так, дальня дистанція спрацювала. Дозамішаємо нашу прикормку, бо нам риба не дасть половити. Так, як я вже казав, пелиці різного роду заливаю таким ліквідом аміно. У нас має бути максимально сильний харчовий сигнал, без там якихось додаткових ліквідів. Додам водички і добряче перемішаю. Мені корм. Треба виключно, щоб він заліплювався в мою закормочну годівницю. Не треба, щоб він був як флет. Як для флету вірніше. Все, нехай постоїть 10 хвилин, почнемо кормити ближню дистанцію, тим часом закидаю знов на дальню. Так, друзі, знов покльовочка, буквально хвилина 20 після закиду. І поки, здається, щось, скажімо так, було трошки крупніше, ніж попередні. Так, ти ж не зійшов? Не зійшов, просто стартанув до берега. Розвертайся. Є. Да. Трошки крупніший, ніж попередній. Дуже активний. Так, вже підвів до берега. Поки що, мабуть, бікфіш сьогоднішнього дня. Ой, який він гарний. Ой, який він гарний. Ага. Риба дуже активна.
Опа! Да, наразі big fish сьогоднішнього дня. Ось він. Покажу вам на камеру. Ну такий. Півтора. Іди, друже, відпочивай, потім ми тебе випустимо. Тікай. Так, друзі, нарешті прокинувся ближняк. Наш закорм спрацював. Клас, це карась. Хорошого розміру. Так. А ні. Це стандартний карапець. Ну, це вже третя риба з ближньої дистанції, так що розловився. Рибка підійшла. Мені особисто останнім часом дуже сильно подобається ловити короткими удочками на ближніх дистанціях. Там 15-20 метрів. Я кайфую. Друзі, настав час підвести підсумки. Зараз покажу рибу, зважимо і розкажу, як пройшла сама рибалка. Так, сподіваюсь, я цей садок дістану. Я думаю, тут дуже багато риби. Ух ти! Опа! Ще рибка, да? Ще дві. Ще одна. Заділа з плавником. Та йо-моє. Бачите, хоч садок із мілкої сітки, але все одно іноді рибка таки чіпляється. Ось так воно виглядає. Зараз спробуємо це все діло заважити. У нас ваги від тарині. Опа! 25 700. 25 800. Ну, приблизно так. Коротше, 25 800. Це у нас такий уловчик виходить. От така гарна рибка. Зараз зробимо фото і вже покажу, як її буду випускати. Заодно цікаво, скільки штук вдалося зловити. Так, ну що? Як і обіцяв, відпускаємо рибку. Дуже цікаво мені порахувати, скільки вдалося зловити, тому що в якийсь момент збився відмічати рибку на лічильнику і потім не рахував. Давайте так. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. 21, і бікфіш сьогоднішнього дня 32. Ось така гарна, чудова рибка. Ще скажу пару слів про те, як пройшла рибалка. Як на самому початку відео я сказав, у мене було дві дистанції, ближня і дальня. Ближню я годував два рази.
з неї. Був такий період десь після в районі часу дня, коли вона включилася. Я звідти взяв 3-4 рибки підряд, потім ще з неї пару риб доловив. Тобто в загальному з ближньої дистанції всього-навсього це було 5-6 риб. Вся основна риба була зловлена з дальньої дистанції. Там прям клювало дуже добре. Навіть не давало мені не попити кави, не з'їсти бутерброд, тож який в певний час я вимотав просто дальню удочку для того, щоб елементарно поїсти. Тому що клювання були в закид, навіть було часто таке, що закинув, кладеш вудлище і відчуваєш, як уже короб його загинає. В результаті в мене ще було десь 5-6 сходів, що відносно загальної кількості риби це не так багато. До якого гачка я в результаті перейшов, я почав використовувати 8-й номер гачок Carp Cycle від Дренана. І чудово балансує цей гачок 10x7 Wafters. Feeder Strike я використовував зі смаком Tiger Nut, тому що тут, як показала, в принципі, солодка програма працювала краще. Отже, такі результати, така водойма, в принципі, достатньо реально цікава по кількості і по розміру риби для фрістайла. Я ще зараз, ми поспілкувалися з адміністрацією водойми, вони, в принципі, зацікавлені в тому, щоб тут навіть проводити змагання, тож подивимось, можливо, все-таки тут щось і проведемо. Пройдусь по берегу, порахую кількість секторів потенційних і, можливо, зустрінемось ще тут на змаганнях. Тож всім дякую за перегляд. Якщо у вас залишились запитання, пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал. Бувайте!